Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» готова розпочати інформаційний день та інформаційний тиждень. Сьогодні понеділок, 12 серпня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Чотирьох нетверезих водіїв виявили за ніч патрульні на території обслуговування відомства. Двох повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка, інших двох у Хмельницькому. За словами інспектора, ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшов 98 виклик, які стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та інших звернень інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху поліцейський патруль зафіксував 82 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом та непристібнені ремені пасивної безпеки. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося четверо дітей – три хлопчики та дівчинка. Найбільша вага немовляти – 3 кг 450 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Черги до сімейних лікарів та педіатрів вишиковуються у будні до центрів первинної медичної допомоги в Хмельницькому. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, чим ближче до навчального року, тим черги збільшуватимуться. Перед тим, як іти до школи чи дитячого садка, дитині необхідно зробити планові щеплення та пройти огляд лікарів, аби отримати довідку про стан здоров'я. Подробиці ви дізнаєтеся від Тетяни Ворожцової в нашому випуску новин о 8-й годині. Фестиваль «Епоха героїв» відбувся протягом минулих вихідних у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. У другий заключний день фестивалю проводилися атракції від офіційної Всесвітньої федерації традиційної стрільби з лука, працював показовий середньовічний військовий табір, відбувалися півфінальні і фінальні поєдинки з лицарських боїв та майстер-класи станців. Чим запам'ятався фестиваль, котрий востаннє проводили в 2015 році, бачив Андрій Гуменний. У другий день, останній день фестивалю, програму розпочали з поєдинки «Баклер-меч». Перемогу у фіналі здобула вінничанка Оля Грабовська. Дівчина каже, що 16 років займається цим видом спорту. І щоб перемогти, потрібно вміти все. Треба вміти все. Тобто розуміти, які твої сильні сторони, але все одно вміти все, вміти підлаштовуватися під ситуацію. Тобто тут треба реально вміти все. І швидкість, і сила, і техніка, і моральні якості – все це має надзвичайно велике значення. Оля Грабовська каже, до поєдинки з чоловіками вже звикла, адже тренується більше з чоловіками. Як правило, так і доводиться. І тренування проходять переважно з чоловіками, і найбільше змагань теж доводиться воювати проти жінок. Цьогоріч на фестивалі представив декілька видів поєдинків, каже ведучий фестивалю Дмитро Чернов. У нас в історичному середньовіковому бою є. В нас в історичному середньовічному бою є різні номінації. Є дуельні номінації, коли бійці змагаються один проти одного. Фехтувальна номінація, щит-меч, баклер-меч. Баклер – це маленький круглий щит. І є групові поєдинки. Потім кожен бажаючий міг взяти участь у майстер-класі від театру історичного танцю. На фестивалі завітали гості з різних куточків України. Учасниця фестивалю киянка Марія Ємець каже, такі заходи допомагають краще пізнати історію України. Думаю, добре, що такі заходи є. Це допомагає доносити цю історію, робити її живою для людей, які самі не сидять в архівах, не читають манускрипти, не купаються в всьому цьому, але можуть прийти і побачити, як це все було насправді. У другий день на фестивалі звучала середньовічна музика. Ми граємо середньовічну музику, ірландську музику, кельтську музику у сучасних обробках. Музика середніх віків, каже вокалістка гурту «Бордо Нечерна» Наталія Галанджіанс, приносить жагу до життя. Радість, жагу до життя в першу чергу. Вона нам задоволення приносить, і ми хочемо, щоб люди від неї так само кайфували, хотіли танцювати, жити, радіти. Після виступу кожен бажаючий міг спробувати зіграти на середньовічних музичних інструментах. Відвідувачка закладу Наталя в майбутньому хотіла б навчитися грати на трубі. Цей фестиваль, ну, він такий передає дух історичний, дух середньовіччя. Дуже сподобалося, дуже класно. Оця штука, та що труба. Ну, складний такий, ніби простий, але дуже складний. На ньому техніка. Треба вчитися цій техніці. Андрій Гуманий і Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. За кілька секунд ефір каналу «ЮА «Поділля» продовжить ранкова програма. Ми з вами побачимося о 8-й годині.